Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і коротко до основних подій. Не стихають обстріли по позиціях українських військових на всіх напрямках в зоні проведення АТО. Понад 100 разів російсько-окупаційні війська порушили режим тиші. Всупереч мінським домовленостям ворог беззупинно застосовує заборонені типи зброї. З української сторони 22 поранених і один загиблий. Російські окупаційні війська, незважаючи на домовленості про припинення вогню, продовжують обстріли на всіх напрямках. На Маріупольському з реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» вони вели вогонь напрямку наших позицій в районі Водяного. Танк в районі Гнутого, а з мінометів обстріляли Красногорівку, Новотроїцьке, Водяне та знову ж Гнутове. З гранатометів та стрілецької зброї Широкине, Старогнатівку, Лебединське, Мар'їнку та Лаківку. По Широкиному, Лебединському та Мар'їнці – снайпер по Новогригорівці та Гнутовому БМП противника. На Луганському напрямку під обстріли зі 152-мм артилерії потрапили Новозванівка та Лисичанськ. З мінометів різних калібрів окупанти обстрілювали Новоолександрівку, Новотошківське, Новозванівку, Катеринівку, Кримське та Малинове. На Донецькому напрямку зі 120 та 82-мм мінометів також танку Авдіївку, Новолуганське, Зайцеве, Піски та шахту Бутівку. Гранатометів по Опитному, Пісках. Підвищення тарифів на комунальні послуги дає привід замислитись споживачам над ефективністю використання енергетичних ресурсів. Як долучитися Миколаєву до програми енергозбереження? Розглядали під час семінару для голів правління ОСББ та ЖБК, який організувала комісія з розвитку енергетики та енергозбереження Українського союзу промисловців та підприємців. Це вже третій подібний семінар. На цій зустрічі розглянули тему теплих кредитів. Тож, яким чином та скільки відсотків витрат влада може компенсувати учасникам програми енергозбереження? Не так давно був створений департамент енергоефективності в місті Миколаєві. Ми об этом говорили дуже давно, об этой проблемі, яку необхідно вирішити. Сьогодні ми бачимо, наскільки люди самі інтересуються, самі використовують. Очень радує, що вже є позитивні приклади внедрення енергоефективних мероприятий. Проте по Україні Миколаївщина займає ледь не останнє місце в питаннях ефективності енергозбереження. Тому в цьому році комісія розпочала свою діяльність саме з нашого міста. У Миколаївській області діє обласна програма підтримки ОСББ ЖБК і програма міста Миколаїв, яку ми сподіваємося внести в неї деякі зміни, які дозволять покращити стан впровадження енергозберігаючих проєктів у місті. В прошлом году і в позапрошлом году нас не устраивали проценти по этим программам. Сейчас вот я смотрю, что 70% это очень выгодно. Будем рассматривать эти программы для того, чтобы участвовать по теплоизоляции дома. Интересует нас вопрос по установке окон современных в подъездах. Після Миколаєва комісія з розвитку енергетики та енергозбереження продовжить свою роботу вже в Дніпрі. Наталя Забазнова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Трагічний випадок в Заводському районі. В Миколаєві пожежа забрала життя людини. Загинула жінка 37-го року народження. До служби порятунку 101 надійшло повідомлення про те, що в житловому будинку в Заводському районі виникла пожежа. За вказаною адресою виїхало відділення 2-ї та 3-ї державних пожежно-рятувальних частин та чергова зміна оперативно-координаційного центру головного управління ДСНС України у Миколаївській області. Орієнтировочно 16:20 поступив дзвінок о пожежі по вулиці 5-я Слободська, номер 65. По прибуттю до місця пожежі площа була 20 метрів квадратних. Во время ліквідації пожежі на місці обнаружено тіло погибшої жінки. Для гасіння залучилося 2 одиниці техніки та 8 чоловік особового складу. Причина пожежі наразі встановлюється. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. Як вберегти та відновити українську культурну спадщину, обговорили представники цієї ж галузі Вітовського району. Розширена нарада за участі експертів відбулась в місцевій районній раді. Про що саме говорили на заході, довідувалися наші кореспонденти. Народні традиції, звичаї, фольклор – це далеко не все, що винищувалось радянською владою на теренах української держави. Понад 20 років незалежності знадобилось українцям, щоб оговтатись від комуністичного режиму. Звісно, зміни торкнулися і галузі культури.
На нашій нараді розглядатимуться два важливих питання. Перше – це діяльність закладів культури у рамках децентралізації і існування об'єднаних територіальних громад. І друге – це необхідність збереження і опису нематеріальної культурної спадщини. Завідувачі сільських будинків культури, директори дитячих музичних шкіл та інші представники галузі обговорили ті зміни, що зазнали заклади у зв'язку з децентралізацією. Саме головне питання в області – це формування об'єднаних територіальних громад. Дуже багато питань, що стосуються закладів культури, як передавати, як фонди бібліотечні зберегти, як музичні школи зберегти. Тому сьогодні саме в нашому Вітовському районі ці питання будуть розглядатися, вони найактуальніші. Децентралізація та об'єднання територіальних громад вже приносять перші результати в розвитку галузі культури. Пройшло небагато часу з моменту об'єднання територіальних громад, але працювати стало цікавіше, тому що ми працюємо не лише на наше селище, а на об'єднану громаду. Нещодавно було спільне свято Масляної, де зібралось три селища, три директора будинків культури і зробили гарне, цікаве, велике свято для громади. Якщо для збереження будинків культури та інших подібних закладів необхідно лише фінансування, то з нематеріальною спадщиною ситуація складніша, адже з часом те, що передається з вуст в уста, може зазнавати значних змін. Ми зайнялися питаннями збереження нематеріальної культурної спадщини, бо це є наша самобутність, це є культура нашого народу, яку ми повинні зберегти, популяризувати. Наразі в умовах незалежної держави гостро стоїть питання відродження нації та звичаїв, а діючим засобом для цього слугує формування у людини національної гідності та гордості за свою вітчизну. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Унікальна антикварна книга «Миколаїв. Останній форпост німецьких військ на Чорному морі» стала одним з експонатів Миколаївського краєзнавчого музею. Майже через 100 років монографія німецького офіцера потрапила до міста, про яке він написав. У цієї щасливої історії є свій початок. Майже рік тому краєзнавець Юрій Любаров презентував репринтне видання книги німецького офіцера Вальтера Феста про перебування кайзерівської армії у Миколаєві у 1919 році. Когда лет 10 назад вот я узнал о том, что где-то в Европе существует вот такая вот книга, да, на которой написано слово Николаев. Я, ну, как бы, и вот попросив друзей перевести, что тут написано, Николаев последний форпост немецких войск. Да, на Черном море. Я даже не мог предполагать, что через несколько лет мне просто привезут из Германии и подарят эту книгу. Люди, которые знают, что интересуются Николаем, привезли и сказали, ну вот, мы купили тебе в подарок, может тебе это будет интересно. Книгу було перекладено з німецької, видано накладом 300 екземплярів. Тож єдиний до цього часу оригінал був у краєзнавця, але випадок змінив усе. Достатньо просто. У мене некоторе время син проживає в Германії. И в одной из антикварных лавок попалась ему на глаза книга, естественно, тоже слово Николаев тут же привлекло внимание. Вот. Звонит, говорит, пап, тут вот какая-то книга такая, вот, что-то про Николаев. Я говорю, ну, сфотографируй что-то. Отримане фото показали Юрію Любарову. Він підтвердив, це саме ця монографія. І ось другий екземпляр також в Миколаєві. Книгу урочисто передано директору Старофлотських казарм. Музейники вже оцінили важливість експонату для колекції. Спасибо і спасибо, звісно, тим людям, які розуміють, що історія Миколаєва – це і краєвєдческий музей, і взагалі люди, які люблять історію. Большое спасибо. Ця книга вперше була видана німецькою мовою в 1919 році. І автор – керівник прес-служби кайзерівських окупаційних військ в Миколаєві Вальтер Фест. Унікальність мемуарів полягає в тому, що автор з німецькою педантичністю виклав хронологію подій середини листопада 1918 по березень 1919 років. Крім того, в книзі вміщено рідкісні фотоматеріали, мапи, а також малюнки німецьких солдат. Для істориків це неоціненне перше джерело інформації. Монографія посіла чинне місце в експозиції музею, що стосується початку ХХ століття. Олена Міщенка, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбувся Конгрес Федерації футболу області. Делегати обирали голову федерації з двох кандидатів. Тож, хто став або залишився на посаді, дізнавались наші журналісти.
Претендували на посаду чинний голова обласної федерації Микола Єропонов та очільник міської федерації футболу Олександр Пасічний. В ході конгресу його учасники обговорили успіхи і невдачі миколаївських футболістів, говорили про підтримку молодих спортсменів. Після чого Пасічний несподівано заявив, що знімає свою кандидатуру на курс Єропонова, акцентувавши, що готовий разом зі своєю командою набиратися досвіду у старшого покоління і працювати злагоджено. Він сидів, предлагав мені грати ще 4 роки назад, але я вважаю, що це неправильно. На даний момент я вважаю, що ми можемо передати свій опит, показати цю роботу і, може бути, зробити більше. На сьогоднішній конгрес також прибув гість з Києва, перший віце-президент Федерації футболу України Вадим Костюченко, голова Миколаївської облдержадміністрації Олексій Савченко, народні депутати та представники районних федерацій. І я вам скажу, що на Миколаївську область ми сильно рішили. У вас футбольний рух, у вас є клімат, у вас є желання, у вас є у ребят здоров'я, у вас є все для того, щоб наші збори поповнялись вашими землями. У підсумку 85 з 92 делегатів віддали свій голос за Миколу Єропонова, переобравши його головою обласної федерації футболу. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Хто сказав, що сучасні дівчата нічого не вміють? Спростувати таке твердження взялись організатори конкурсу «Нумо дівчата», що саме демонстрували глядачам та вболівальникам молоді таланти – далі у сюжеті. Конкурс приурочили до Міжнародного жіночого дня. Аби подивитися на молодих та завзятих дівчат, організатори свята підготували відповідні конкурси. Я скомбінував, сьогодні у нас були і військові, і спортивні, і трудові конкурси. Кухар, дизайнер, перукар, здається, чи щось таке. Ну, тобто жіночі напрямки професії, а також естафети. Мета такого конкурсу не тільки продемонструвати таланти і вміння, а й довести, що дівчата спроможні на все. Досвід, перш за все, для життя, перш за все. Стрільбу, так як для нас це було щось нове і необычне, обычно ці мальчики займаються, а для нас це було щось новеньке, тому цікаво, що тепер виступить з нашими приобретеними знаннями. В конкурсі «Нумо дівчата» брали участь дві команди. В кожній по 9 учасниць. Це збірна 45-ї загальноосвітньої школи та команда обласного будинку творчості «Космос». Останнім довелось змагатися на території суперника. Та попри це дівчата тримались достойно. Були впевнені, що перемога за ними. Ну, звісно, ми найсильніші, найкраще. По-другому бути не може. Ми дуже довго готувалися і дуже будемо старатися, тому я думаю, що у нас є всі шанси на перемогу. Аби учасники трохи відпочивали, а вболівальники набиралися сил для нових оплесків та гасел, в перервах між конкурсами глядачів розважали співами і танцями. Наприкінці програми жирі оголосило переможців. З рахунком 32-30, обійшовши суперників на 2 бали, перше місце посіла команда обласного будинку творчості «Космос». Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І наразі це все. Повна картина дня о 19:00, тож не пропустіть.